Євгеній питає: доброго вечора, як повинна в'язатися арматура в місцях нахльосту? Одна під одною, тобто вертикальна, чи одна біля одної горизонтальна? Чи є суттєвою проблемою, якщо була пов'язана одна під одною? Дякую за запитання. Такого у нас немає в нормативах. У нас сказано, що нам потрібно забезпечити мінімальний нахльост арматури, і на цьому все. А як ми будемо в'язати по горизонталі або по вертикалі, це не нормується. Але, зважаючи на те, що арматура розраховується, і там є плече, да, від центру перерізу, тобто якщо ми з вами подивимося... Вибачте, у мене ж планшет є. Господі ж ти, Боже ж ти мой. У мене ж планшет, що ж я. Тобто, у нас є з вами. Та що таке? Якийсь переріз, і. Да ну що за фігня така? І у нас арматура отак от стоїть. Да? І коли робиться її розрахунок, то в розрахунку приймає участь оце плечо А. І звісно, що якщо ми з вами в'яжемо арматуру і вона буде десь стоять отак, то розмір цього плеча, він, бачите, вже менший. І в розрахунку переріз цієї арматури повинен бути більший. Але ж там дві арматури, вони ж нахльост йдуть. Тому сказати так, що це настільки критично, я не можу. Тому дивіться, будь ласка, знову ж дивіться, оця от відстань між арматурінами, вона нормується як два діаметра максимального заповнення. Тобто, наприклад, якщо у вас щебінь фракції 20-40, то ця величина буде максимум 80 мм. І, наприклад, якщо у вас арматура там 16-ка, да, і ви її покладете оцюди от поряд, звісно, ви вже оцей норматив в цьому місці не витримуєте. Але ж щебінь та 20-40, ну невже ж там щебінь 20-ка не знайде собі місце? Ну знайде. Тому, скажімо так, з точки зору розрахунків, ну якоїсь такої прямо от вимоги, ну її немає. Але чим це, як в'яжуть? Це обумовлено наступним чином. У нас є хомути, от бачите, котрі загибаються. І нам простіше арматуру прив'язати отак от до хомута. В горизонті. От, якщо ви десь в куті і можете підв'язати знизу, ну теж в принципі нічого страшного. Тому, як бачите, сказати, що це щось там таке критичне, я не можу. Тобто, тому норми вони не нормують, що от в'язати тільки горизонтально або тільки вертикально. Ну я такого просто не зустрічав. Тому що в місці перехльоса, нагадаю, у нас дві арматури, два перерізу. Так, друзі, посилання на донат знаходиться в описі під цим відео. Заходите в опис і, будь ласочка, можете за посиланням продонатити. Ну, якби немає такої проблеми. Тому що мені треба зараз зайти, знайти посилання, його скопіювати в час і так далі. Ну, не вже так трудно зайти в опис, клікнути і перейти продонатити, або навести телефон і продонатити по цьому QR-коду. Чим більше буде донатів, тим більше відповіді я надам за цей вебінар. Все. Так, я сказав, друзі, зліва, справа або по центру. Що значить три? Я не розумію, що таке три. Вибачайте. Вам що сказав керівник? Керівник сказав, зліва, справа або по центру. Все. Він не сказав 1, 2, 3. Друзі. Не сказав я 1, 2, 3. Тим паче в мене тут немає тройки. Не написано. Так, пішли далі.